Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні четвер, 26 травня. Сьогодні буде черговий випуск передачі про політику без політику. І сьогодні ми поговоримо про такі дуже цікаві резонансні теми. Перше, держава повернула собі контроль над облгазами. 26 компаній передані в управління державній компанії «Арма». Чи призведе це до зниження тарифів, до збільшення порядку, до захисту прав споживачів, поговоримо сьогодні з Олексієм Кущем. Так само, як і обговоримо з ним інше таке достатньо резонансне заяву міністра енергетики про те, що українці і Україна мусить споживати газу стільки, скільки видобувають українські компанії. Я думаю, вам буде цікаво. Тому включайтеся, четвер о 20-й годині. З вами Олексій Кучеренко, програма про політику без політики.